їдьте, ми другого трасу поїхали. Ай, але ми вже здолали, так що їдьте спокійно. Давай. Давай. Вже лимбо під лісом йшли туди і просто там. Просто об'їхали. Так. Одна тут справа трасі. Ну от ладно, кому ти виходимо? Далі, о, з того тирну. І з того ми був лучше. Нам поїбали малину. Та 66. Вони напряму ходять, їм не треба усложняти. Та знаєш, що якісь дрими, блядь, далекі. Блядь, Юра, така зарядка пішла, що перестань газувати. Ніколо свата може стане мені. А ці туди йдемо? Туди, а Марча там ці пуде горі. А чому де, куди? На Бацвуяму. А чому там хоче? Ну, бо чому не пішли? Ні. Та ми мусимо йти на Яворник по-любому. Пойми, я проблему не є. Ми мусимо трасу добити до кінця. Чого не будеш? Значить не буде. Думаєш? Я ті можу. Треба що ж до годину спроводжати. Що? Чекай. Бо другу трасу. Вони там. Таміш! Алло! Здорово, кажи, кажи! Та хуй його знає, треба це посити, я їбу. То якому? Нашим чи не нашим? Фу, треба це посити, але нашим то не вигідно, там заробітку взагалі на якого не є. Нашим. Нашим треба самому рішати, там наші, блядь, пудять, там за 800 євро може рішити. Просто я тільки дуже дохуя от вказу, яку я знав. Ну. Та не дуже заробиш. А то як це якось довго робить, що робить кріж не заробляти нічого. То вже до півтора року доходить. Йой, а так чисті. Як знаєш, на званні